26 класів, майже 580 учнів, з яких 66 першокласників, 58 вчителів. У такому складі стартував навчальний рік у Лопухівській школі. Я б хотіла, щоб зробили нову школу. Я хочу ремонт, нові парти, зошити комп'ютери. Чесно, там файно було. Комп'ютери, парти. Я хочу, аби у мене... Аби був ремонт в школі, парти були красиві, щоденники були чистими. Справді, кілька корпусів закладу давно потребують капітального ремонту. Для того, щоб була якісна освіта, завжди нам кажуть, що треба впроваджувати новітні технології. А як їх можна впроваджувати, якщо немає кількості комп'ютерів, немає відкритого доступу до інтернету? Недостатня матеріально-технічна база, бо... Є такі предмети, що які без відповідних кабінетів і майстерень не можна проводити, дуже важко проводити, тому, можливо, рівень знань не такий, як би хотілося. Директор школи каже, з боку держави недостатня фінансова підтримка. Виживають за рахунок спонсорів та меценатів. В цьому навчальному році було виділено із районного бюджету, нам виділено було 300 тисяч. Зробили 4 початкові класи, капітальний ремонт і коридор. З новими меблями, новим оснащенням. Але капітального ремонту потребують і інші приміщення школи. Більше того, заклад потребує реорганізації. Проектно-кошторисна документація давно готова, але наразі перебуває на повторній експертизі у зв'язку із змінами цін. На наступний рік сподіваються на фінансування із регіонального фонду розвитку. Крім того, говорять освітяни і про проблему престижності професії. Колись дійсно професія вчителя була дуже престижна, вона була на висоті порівняно з іншими професіями. Зараз і відношення до вчителів, воно таке, як і раніше, з боку батьків, з боку учнів. І самі ми розуміємо, що та зарплата, яка у нас є, вона не дуже великий престиж у нас. Все одно вчитель вже якось в очах батьків не так виглядає, як немає такої поваги вже. Хоча не знаю, чи це так держава в нас так нас поставила в таку ситуацію. На закон про освіту та реформування освітньої галузі сільські вчителі покладають великі надії. Спочатку оснащити матеріально-технічну базу, комп'ютеризувати, інтернет, щоб був доступний, а тоді вже можемо говорити і про якісну освіту. Підняття зарплати, це, я думаю, буде стимулом для того, щоб краще і відповідно відноситися до викладання свого предмету, пройти сертифікацію. Ми самі можемо обирати, де і як захочемо, і держава, як каже нам, що вона буде і оплачувати, навіть якщо вчитель вибере платні курси. Позитивним є для учнів те, що вони можуть після здобуття середньої освіти вибирати собі напрям, просто лишні предмети, які їм не потрібні, не витрачати на них час, а більше уваги приділяти тому напряму, чи математичному, чи гуманітарному, який їм потрібен. Час покаже.